Я скрипка в людському оркестрі, який віртуозно виконує п'єсу під назвою «Смак». Живе дерево моєї основи дерева. З дитинства вібрало первоздавні смаки солодощів і легкий для серця високий смак. На грифах, струнах, відгумами незвіданого минулого і майбутнього примарні тіні. Так буває. Кухар – це грань жива між двома одвічними світами. І в душі моїй співає і плаче скрипка, ні на мить не замовкаючи. У руках недосвідчених, несмілих смаки сумують. Але як тільки творчості смичок кондитера, відкритого для знань, торкнеться ранимих струн душі смаків, мелодією кришталево чистою зазвучить утомлена від роботи скрипка. Переплетення слів і думок, смаків та вражень, гарячих відчуттів та холодного розуму, ночей безсонних і дрімотних днів. Кухар прийме все і все віддасть за перший неповторний смак. Володарі і судді, убогі бродяги і відлюдники святі, всі, хто під сонцем починав свою дорогу страждання або щастя, всі гамували горду вдачу перед кухарем і тонкою його душею. Я кухар. Я пряма волею долі і провидіння. Хай рвуться струни, я про них жаліти не стану. Мелодію смаку до мистецтва кухні підхоплять смички моїх шанувальників. Моя формула успіху – дивитися уперед, бачити ціль, приймати рішення, правильно діяти, завершувати діло успіхом та перемогою. А що буде далі, побачимо.